here, I am representing the European Endowment for Democracy, the new institution that was established just 2 months ago. It took us about 2 years to prepare establishment, but the actual setup took place only 2 months ago. Ну, як ви знаєте, я представляю Європейський фонд за демократію. Ми розпочали лише 2 місяці тому. Нам взяло це приблизно 2 роки для того, щоб підготувати фонд до роботи, але офіційно ми стартували зовсім нещодавно. In a European context, 2 years from the general idea to establishment, it's almost like a speed of light. Ну, ви знаєте, якщо ви розумієте європейську бюрократію, то ви розумієте, що 2 роки це ну просто нам як блискавка, ми все виконали дуже швидко. Так, блискавка. So we are quite happy. The initial idea was proposed by my former boss, Minister Sikorski, and quickly got support from the several top foreign ministers inside EU, and that how the whole political process started. Мені дуже приємно, що саме пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, був ініціатором і головним рушійним діячем, який стояв за ідеєю створення Європейського фонду за демократію. Але дуже швидко нас підтримало кілька ключових міністерств закордонних справ країн-членів ЄС. Ми отримали підтримку в інституціях Європейського Союзу і одержали всю політичну допомогу, яка необхідна була для створення цього фонду. Now we have two type of funding. There is a funding coming from the European Commission, so the European institutions, and there is a large amount of funding coming from several member states. У нас джерела надходжень з двох таких пулів. Перший пул – це Європейська комісія, та всі кошти, які надходять з інституції ЄС. І другий пул – це кошти, які надаються країнами-членами ЄС. And at this stage, the total budget of the endowment is 25 million euro for 3 years. І зараз наш загальний бюджет – 25 мільйонів доларів на 3 роки. Євро. Євро. And the geographical mandate of the endowment is a European neighborhood, so we operate in 15 countries, 6 of the Eastern Partnership, that includes Ukraine, and the 9 countries in the North Africa and the Middle East. Географічний мандат фонду охоплює країни, які охоплені європейською політикою сусідства. Це 15 країн, серед яких 6 країн Східного партнерства та 9 країн Північної Африки та Близького Сходу. Додана вартість. Ну, ви бачите, це те питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати під час презентації. When the establishment of the endowment was discussed, naturally the key question was додана вартість. Ну, коли створювався фонд, то звичайно ключовим питанням якраз було, в чому його ця додана вартість, яка буде його ефективність. We should see endowment in the context of European support for democracy. And that is the basic background against which we are trying to explain what is the value added. Ну, взагалі, наша додана вартість має розумітися в контексті інших механізмів допомоги, які існують в Європейському Союзі. So, the first gap that we want to fill by the formation of this endowment is the time gap. The all or majority of European donors, that includes also European Commission and the European Union, are very slow in making funding decisions. Така перша можливість для нас – це дуже швидкий розгляд заявок, тому що, ви знаєте, в механізмі ЄС заявки розглядаються дуже довго за іншими механізми, які існують. Тобто ми розглядаємо себе як фонд, який дуже гнучко і в дуже швидкому режимі приймає рішення. So the first operational priority for newly established endowment was let us be fast. Тобто наша перша така операційна пріоритет – це давайте будемо швидкими. So now we build all operational model and decision-making process around a 12-week review of applications. So we hope to maintain this promise
when we are overloaded with the applications and be able to provide answers within 12 or less weeks from the application arrival, whether it's positive or negative, but at least in 12 weeks the answer is known. Перший такий комітмент, який ми беремо на себе, це розглядати всі заявки впродовж 12 тижнів, незалежно від того, яку велику кількість заявок ми будемо отримувати. Тобто ми обіцяємо, що за ці 12 тижнів з моменту одержання вашої заявки ми вам скажемо так або ні. І навіть якщо ми вам кажемо ні, ми також вважаємо, що ми вам робимо гарну справу, тому що краще сказати вам одразу, що з вашою заявкою яка ясність, ніж тримати вас в підвішеному стані, давати вам якісь надії або ілюзії. Хто може подавати грантові заявки? Ви можете подавати грантові заявки. It's possible for everybody to send an application. We accept application from registered NGOs. We accept applications from non-registered NGOs. And we also accept applications from individual personalities. Тобто ми приймаємо заявки незалежно від вашого юридичного статусу. Ви можете бути зареєстрованими, організація не зареєстрована організація, або навіть індивідуальним активістом, який потребує допомоги в даній ситуації. As you can imagine, in Ukrainian context, it is not that dramatic situation, but in some countries in the region, the registration is an issue. So that naturally answers another question about our evaluated. Because not many European donors can provide assistance to non-registered organizations. В Україні це не є питанням зареєструвати організацію, в інших країнах це також не є питанням, але, на жаль, в тому регіоні, де ми присутні, в деяких країнах реєстрація організації інколи стає важкою, і тому в цьому також є наша додана вартість, як ми її розуміємо, підтримка організацій, які неформально ще зареєстровані. So, what kind of applications we think are for a specific mandate of the European Endowment for Democracy? We are basically focused on political and social activities, on political and social activism. So whenever your activity, personal or organizational, is seen as politically engaged, that is something that we are interested in. So, by default, we are not neutral. By default, we are not horizontal. By default, we are aiming at creating political, supporting political leadership. Кого ми можемо підтримати і які проекти ми чекаємо? Ми чекаємо проекти, які передбачають політичну або соціальну діяльність, політичний чи соціальний активізм. Тобто ми можемо сказати, що ми не є нейтральні, ми не є горизонтальні, але ця політична складова для нас важлива. What I mean is any kind of political activism, whether it's a local level, whether it's a city level, whether it's a central level, it doesn't really matter. Коли я говорю про політичну діяльність, я маю на увазі діяльність, яка виконується або на рівні якогось конкретного регіону, або навіть на рівні одного міста, або на національному рівні. Whether it's a political journalism, whether this is a political think tank. So this political activism can have many forms. Цей політичний активізм може мати кілька форм. Це може бути або політична журналістика, або політичний дослідницький центр. As we are supporting democratic process and we are supporting consolidation of democracy, that's how we explain why we do support all those kind, or we want to support all those kind of activism, because we think that the political activism is indispensable factor of mature democracy, and that is the only way how the pluralism and the effective democratic dispute without use of violence is possible. Ви розумієте, що наш фонд, його ключова мета, його місія полягає в розвитку консолідації демократії, і тому без цього політичного активізму, підтримки цього політичного активізму, досягнення нашої стратегічної цілі є неможливим. І саме це підтримка цієї плюралістичної політичної системи і є якраз знаком розвинутої демократії, яка передбачає
таке мирне обговорення політичних питань. So it's a very broad mandate, one can say, mm-hmm. but on one hand it is broad, on other hand it is very focused. That's why, for example, on our website we are not providing any specific priority sectors or any specific priority teams, because we strongly believe that we should avoid that applications are written because the applicants tries to guess what exactly the foundation expects to be written. Тобто в нас з одного боку дуже широкий мандат, а з іншого боку мандат досить вузький. Саме тому на нашому вебсайті ви не побачите ніякого опису пріоритетів, не побачите опису стратегії, тому що ми не хотіли, щоб апліканти, які звертаються до нас за допомогою, намагалися вгадати, що саме ми від них очікуємо, і писали свої заявки під наші пріоритети. Ні, навпаки, ви створюєте свої пріоритети, а ми їх розглядаємо. We are quite sure that the people who are really politically active, who knows what is good for their country, they know what to write, because they themselves decide what is important. Ми перебуваємо на переконанні того, що якщо політичний активіст дійсно працює в своєму регіоні, то він знає краще нас, що необхідно в даній ситуації. If they think fighting corruption is most important, they do their activism in fighting corruption. If they think the reform of education is most important, building better schools and controlling the educational administration, if this is for them most important and they want to be active in this, let it be. So we do not provide any guidance what priorities is most important for us, thematic priorities. Якщо аплікант працює в сфері боротьби з корупцією і має гарний проект для цього, він звертається до нас саме з цим проектом. Якщо аплікант працює в сфері реформи освіти, хоче зробити більш прозорою систему управління школами, закладами освіти, він звертається з таким проектом. Ми не надаємо вам, не підказуємо, які пріоритети нашого фонду. Ми визначаємо їх спільно з вами. That is also how we understand the general rule of being demand-driven. Against the being supply driven. Так саме тому філософія нашого фонду вона полягає в наданні фінансування від потреб, а не фінансуванні від можливостей. So supportive statute EFD presupposes. Supporting them supported. That's already been said, yes. Допомога тим, кому не допомагають. Here we are trying to find a niche for the endowment, where specifically we position ourselves as there are many donors, where other donors are not either quick enough, or other donors are for legal or other reasons cannot support. Many donors, for example, are reluctant to support if activity is very political. So they are naturally withdraw their support, saying it's too political. We are not afraid of being political when we provide support. Ну, ще одна така додана вартість EFD полягає в тому, що ми допомагаємо тим, кому не допомагають інші. То якщо інші донори, які працюють в країні нашої присутності, чи за юридичних якихось причин не можуть вас підтримати, або навпаки мають перестороги в підтримці дуже політичних якихось проєктів. Тому ми є тою інституцією, яка має заповнити ці прогалини і більш підходить такого типу грантера. About geographic mandate I have already mentioned, so just have a look. Easy to understand, it's a European neighborhood as it is decided by the European neighborhood policy. Ну, про географічний мандат ми вже проговорили. Тут ви легко ідентифікуєте ті країни, де ми присутні, як я вже зазначив, це країни, охоплені європейською політикою сусідства. That's a few elements of the structural placement. The EED is not a formal European institution, although we are linked and funded by the European Commission at least partly.
So in that sense, it is important to mention that we are independent, and that allows endowment to operate in a way as I described. For example, when I mentioned financing non-registered organization, this by the European regulation is not possible. So if we are part of the European Union institutional system, we wouldn't be able to do this, because then we are bound by the regulations. Ну, на цьому слайді ми трішки пояснюємо, як ми були створені і як ми працюємо, особливо з іншими інструментами, іншими інституціями Європейського Союзу. Так, ми отримуємо частково наше фінансування з Європейської комісії, але одночасно ми є абсолютно незалежними від структур ЄС. Для забезпечення нашої повної операційної незалежності ми були зареєстровані як незалежна громадська організація. І саме це дозволяє нам дуже швидко надавати цю підтримку незареєстрованим організаціям. Як ви знаєте, згідно регуляції внутрішніх ЄС, це є неможливим. А в ситуації, коли ми зареєстровані як незалежна від ЄС структура, ми можемо надавати таку підтримку. We are independent, but of course connected, and that is the governing structure of the endowment. All member states of European Union and Switzerland are having their representative in the governing board. Also, as you could see, 9 депутатів Європарламенту, Європейська служба з зовнішньополітичної діяльності і Європейська комісія представителей в правлінні ЕФТ. So as you could see, there is a very political governing body because the governments are having their representatives, but this big body just provides us with the budget allocations and the general guidelines and accepts procedures, but does not have any direct influence on the funding decision. Тобто в структурі ЄФД є кілька рівнів. Найвищий рівень – це правління ЄФД, в якому більше 40 членів, це і євродепутати, це і один представник від кожної країни-члена і так далі. Але вони приймають рішення на такому високому рівні лише стосовно бюджетних алокацій, загальних процедур і стратегічних напрямків підтримки. Here you can see the structure, how it operates. The big board provides general guidelines. Then we have a 7 people виконавчий комітет, 7 членів. Сім членів. I will learn Ukrainian for my next visit. And this is the виконавчий комітет. This is the funding decision committee. So they make the funding decisions. 7 people, and the executive director is a member of the 7 people committee. So that is the very flexible and the rather easy structure to make a funding decision. And then we have, of course, a secretariat of the fund that takes care of every day. Та структура, яка приймає рішення щодо фінансування грантових заявок, це якраз цей виконавчий комітет, в якому 7 членів, і виконавчий директор ЄФД так само є членом цього виконавчого комітету. Додана Барит, це вже ми говорили, так що можемо пропустити. Різноманітність форм підтримки, це теж ми вже говорили, більш-менш сфери підтримки. Spheres of support, inspiration, areas of inspiration. Це теж ми вже говорили. So how the form looks like, we try to build a very simple form. You can check the form apply for support on our website. You can apply in other languages. We now accept applications in 4 languages, the English, French, Arabic and Russian. Будь ласка, заходьте на наш сайт, там ви побачите аплікаційну форму, яку ми приймаємо на чотирьох мовах. Російською, арабською, французькою і англійською. Just an overview how the process looks like. After we receive заявку,
then we are going through review process, and in this moment some very often staff of the endowment get in touch with the applicant. Тут ви бачите повний процес розгляду заявок. Після того, як ви подаєте її через інтернет, вона одержується спочатку секретаріатом ЄФД, і це той момент, коли наші менеджери, які працюють на регіоні, на цей регіон, вони ставлять додаткові запитання до потенційного грантоотримувача і повністю вивчають ситуацію з вашим проєктом. We do not see the initial заявку as a final product. We believe that if we see the way to improve together, we can still work on it. So after 2 weeks, the initial заявка can look a bit differently than it was sent. Тобто ми не розглядаємо вашу першу аплікацію як вже завершений документ. Після того, як ми її зробимо певний аналіз, ми можемо порекомендувати вам щось змінити, і, можливо, за 2 тижні, 2-3 тижні першої такої стадії заявка може набути іншої форми.